Похоронили через 3 місяці після загибелі. В останню путь провели бійця, котрий загинув 18 березня у Запорізькій області. Була Некрасова стала героїв прикордонників. У Хмельницькому урочисто перейменували вулицю та провулок. На Хмельниччині провели технічну звірку комп'ютерів, на яких здаватимуть мультимедійний тест випускники. Чи все відповідає вимогам? Більшу частину свого життя присвятив військовій службі 48-річний загиблий Олександр Заборський, розповідає офіцер командування 19-ї ракетної бригади Олексій Наконечний, де останніх 2 роки служив боєць. Наша частина не єдина, в якій він служив. Свій військовий досвід проводив і в інших військових частинах. І цей військовий досвід приніс і в нашу частину, і ним ділився з військовослужбовцями. Він був досвідченим фаховим військовослужбовцем, пройшов підготовку школу прапорщиків, був професійним зв'язківцем і мав золоті руки. Олександр Кладіч пішов служити ще в 2014 році, саме на підставі того, що його обов'язок, його патріотизм, його таке виховання з перших днів військових дій, які розпочалися в 2014 році, змусили його йти захищати Україну. І по сьогоднішній день ми бачимо результат цього патріотизму, віддавши своє життя за свободу, за суверенітет, за цілісність України. І, звичайно, щоб його діти і онуки проживали на квіточій Україні. У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Господи, душу спочилого раба Твого, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. За словами Олексія Наконечного, Олександр Заборський загинув 18 березня у Запорізькій області. Пояснює, чому бійця хоронитимуть через 3 місяці після загибелі. Чому так довго ми відтягнули поховання? Тому що необхідно було дотримуватися всіх правових норм і процедур, проводити відповідне розслідування, тому що загиблий кожен українець – це є злочин росіян, і необхідно було зібрати всі факти, і необхідно було провести всі експертизи і дослідження. Поховали Олександра Заборського в Хмельницькому на Алеї Слави. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Урочисте відкриття вулиці та провулку героїв-прикордонників сьогодні відбулося в Хмельницькому. Вулицю та провулок Некрасова було перейменовано рішенням сесії міської ради від 28 квітня за клопотанням Національної академії Державної прикордонної служби України. На відкритті були присутні курсанти та керівництво академії, представники міської влади та жителі вулиці та провулку. Скажіть, я так виплакала, що я не можу. Дуже жалко тих прикордонників, дуже жалко тих дітей, які загинули, які нас захищали і захищають до сьогодні. І я дуже рада, що цю вулицю іменно перейменували нашу вулицю. В честь іменно нашої вулиці. Так, в честь тих прикордонників, які життя положили за наше майбутнє. Сьогодні ми маємо з вами честь відкрити такий вказівник на цій вулиці. І ще раз згадати наших воїнів-прикордонників. Разом ми обов'язково з вами переможемо, разом ми обов'язково побудуємо прекрасну нашу державу. За словами ректора Академії прикордонної служби Олександра Луцького, від початку повномасштабного вторгнення 5 випускників навчального закладу були посмертно нагороджені званням Герой України. Станом на 22 червня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 34 230 російських військових. Противник втратив 1496 танків та 3614 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 752 артилерійські системи та 239 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 216 літаків, 182 гелікоптера та 137 крилатих ракет. За 119 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 14 кораблів та катерів. На Хмельниччині провели технічну звірку комп'ютерної техніки, яка використовуватиметься під час національного мультипередметного тесту. Про це розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, системні параметри комп'ютерної техніки відповідають вимогам центру оцінювання якості освіти. Це операційна система 8 Windows і вище та оперативна пам'ять не менше 4 ГБ. В одному із пунктів тестування на Хмельниччині вчитель інформатики перевіряє стабільне з'єднання і швидкість інтернету на комп'ютерах. Вони використовуватимуться під час проведення мультипредметного тесту. Говорити на камеру вчитель відмовляється. Каже, що це у цілях безпеки, щоб не розсекретити заклад, в якому проводитиметься тестування.
За його словами, для мультитесту у їхньому навчальному закладі виділили 3 аудиторії по 15 посадкових місць у кожній. Для тестування використовуватимуть 30 персональних комп'ютерів та 15 ноутбуків. Цього року замість традиційного ЗНО абітурієнти складатимуть національний мультипредметний тест, каже методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Ми вперше проводимо таку роботу, тому що ви знаєте, що національний мультипредметний тест буде проходити, працюючи за комп'ютерами кожен із учасників. На Хмельниччині 8 тисяч абітурієнтів підтвердили реєстрацію у національному мультипредметному тесті, каже Ірина Ковальчук. Але по 7 липня буде можливість ще змінити місце знаходження. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що певна частина території України звільняється від окупантів і багато сімей переїжджає назад до своїх домівок. За словами Ірини Ковальчук, 15 пунктів тестування у 5 містах формувалися відповідно до кількості зареєстрованих на Хмельниччині абітурієнтів. Попередні роки, звичайно ж, в нас була дещо більша локація. Цьогоріч ми будемо мати 5 округів, які будуть працювати по 2 зміни. У нас є пункти, на території яких буде працювати лише один пункт, тому що там зовсім мала кількість зареєстрованих осіб. Пункти тестування – заклади з бомбосховищами та швидкісним інтернетом, каже виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Коли ми визначалися, які саме будуть пункти, на базі яких закладів, ми вже знаємо, яка в нас є швидкість інтернету, тобто ми по своїх джерелах визначили ці заклади. Ну і відповідно по техніці, в нас в принципі у всіх закладах однакові ресурси техніки, і з технікою немає у нас проблем, єдине, що дивилися, де сильніший інтернет. Ми дивилися так само на місце розташування їх в громаді, щоб було зручно в будь-якому мікрорайоні дітям добратися. Основна сесія мультипредметного тесту триватиме з 18 по 10 серпня. З 12 липня Український центр оцінювання якості освіти обіцяє, що на персональних сторінках кожного зареєстрованого буде в доступі інформація про те, де, коли, за якою адресою, в яку зміну той чи інший учасник буде проходити тестування. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Експорт меду під час війни. Подільські пасічники продовжують продавати продукцію за кордон. Соціальний готель для переселенців. Скільки переміщених осіб прийняв та скільки вартує на місяць соціальне житло в Хмельницькому? Боягузом не був і за спини побратимів не ховався. Історія 99-річного ветерана Другої світової війни. 50 кілограм на сім'ю. Це стаціонарна пасіка Антона Шостака. Чоловік розповідає, що працює ще й з пересувною пасікою. Сівозміна, поля, вони міняються постійно в регіоні. І там на великій території, там в 10-15 кілометрів, завжди є соняшник, завжди є ріпак. І пасічник так 5 кілометрів туди переїхав, там 7-8 в іншу сторону. І буквально так от всі, в основному всі так і кочують. Антон Шостак розповідає, працює тільки в межах області. За кордон мед не експортує. Продукцію бджільництва за кордон продавали і пасічники з областей, де відбувались або тривають активні бойові дії. Мед із таких територій, каже почесний пасічник України Олексій Горелік, нині експортувати не можна. Там, де стріляють, там мед не може бути екологічно чистий. Тому що взриви ті, які піднімають тучі пилі, він попадає в вулик. Тому на сьогоднішній день будуть до цього меда більш жорсткі, можна сказати, вимоги на аналізи. Із його слів, аграрії Хмельниччини мали більше дбати про довкілля. Вони розорюють землю до такої степені, що тіряється структура ґрунту, розумієте? Получається сплошний пил. В цей пил вносяться гербіциди, в цей пил вносяться фунгіциди і інші мінеральні добрива, які вітром потім здуваються, куди вони йдуть? Вони йдуть в посадку, вони йдуть в ті канави, де сточні води, і ця ж вода йде потім куди? В річки, йде до нас, ми її вживаємо.
тому стільки людей будуть хворіти. Після повномасштабного вторгнення Держпродспоживслужбі заборонили, зокрема, перевіряти аграріїв, каже начальниця управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини головного управління Держпродспоживслужби області Олександра Титарчук. Планові та позапланові заходи державного контролю у нас в зв'язку з воєнним станом заборонені відповідно до постанови Кабінету міністрів. Тому перевірити аграріїв змоги ми не маємо, однак перевіряється продукція, яка експортується. Олександра Титарчук каже, продукція пасічників Хмельниччини експортується і під час воєнного періоду. На сьогодні у нас є три потужних експортера. Вони десь протягом 5 місяців експортували біля 5 тисяч тонн меду, що навіть є більше в порівнянні з минулим роком. Експортують вони до більш як до 50 країн світу. Вся продукція, яка йде на експорт, і також та, яка реалізовується на внутрішньому ринку України, перевіряється на показники як якості, так і безпеки, каже Олександра Титарчук. І наша Хмельницька регіональна лабораторія Держпродспоживслужби здійснює такі дослідження. Уже за результатами тих лабораторних досліджень експортери отримують міжнародний документ, міжнародний, наприклад, ветеринарний супровідний документ, згідно якого експортується в ту чи іншу країну. Світлана Поробок, Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Центрі соціальної підтримки знайшов нових друзів, каже вимушений переселенець з Донецької області 8-річний Єгор. З Данілом, з Ліною, з іще одною Ліною. З середини травня місяця мешкає у соціальному готелі, розповідає мати 4 дітей Катерина Мельниченко. Звернулись до соцзахисту. Як багатодітна сім'я, нас подзвонили сюди до завідуючого, до директора, і звільнилася кімната, ось ця, ну, так можна сказати, велика. Умови. Подобається нам тут умови, ну, краще, як і в квартирі, тільки все, ну, обще. На обід дружина готує салат і суп, говорить Сергій Мельниченко. 4 дітей, ну, це найменша наша Софійка, 3 місяці. Ну, хлопці старші, Нікіта. Так, середній Єгорчик у нас і Назар, 6 років. З побуту все є, і туалети, і душові кабінки, і пральна машинка, ну, тобто все для, ну, як все для комфортного життя. Платить по 500 гривень за ліжко місце, розповідає переселенка з Авдіївки Ніна Коюда. Коли було отоплення більш, зараз, ну, достатньо мало. За місяць 500 гривень чоловік. Квартири дуже-дуже дорого стоїть. Так, а здесь, в принципі, все те ж саме, але ж тільки гурток, що не самостійно, а рядом з нами знаходяться люди. Переселенці в Хмельницькому центрі соціальної підтримки та адаптації сплачують лише за ліжко місце, розповідає його директор Олександр Парацій. Зроблена калькуляція проживання на літній період відділення підтриманого проживання. Туди входить складова частина, це насамперед комунальні послуги, левова частка, і це відсоток найменший, це заробітна плата. В середньому плата складає за одне ліжко місце на сьогоднішній день близько 600 гривень. Кожному з внутрішньо переміщених осіб безкоштовно надають гігієнічний набор, говорить Олександр Парацій. Постійна білизна, надається це посуд, тобто все те, що людина потребує, все те, що людина на перший час має мати, ми стараємось завжди забезпечити. Спочатку війни лише транзитом від 1 до 3 діб в нашій установі відвідало 64 особи. Це ті, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. 57 осіб, які мають також статус внутрішньо переміщених осіб, нас отримали виключно гігієнічні послуги без надання місця проживання. Вони зверталися також до послуг практичного психолога та була левова частка ті, які отримали первинну медичну допомогу. Всі кімнати заповнені, каже завідуюча соціальним готелем Центру підтримки та адаптації Ніна Андрушкова. Готель взагалі розрахований на 34 ліжкомісця. На сьогодні проживає також 34 чоловіка, всі внутрішньопереміщені особи, всі кімнати в нас зайняті, 11 кімнат. За словами Олександра Парація, щодня до центру звертається від 3 до 5 переселенців з проханням заселитися в соціальному готелі. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Ігор Киричук – адвокат. У 2014 році через окупацію проросійськими бойовиками рідного Донецька переїхав жити до Маріуполя. Там чоловік жив у квартирі родичів, облаштовував свій побут та продовжив адвокатську діяльність. Втім, 24 лютого 2022 року війна знову постукала в українське місто. Маріуполь безперервно обстрілювали росіяни.
Окрім паспорта і деяких документів, я практично не зміг забрати, тому що квартира, в якій я мешкав, розташована була в центрі міста, і там практично постійно йшли вуличні бої, обстрілювалося постійно, тому у мене був вибір або життя, або речі. Так, без речей, лише з паспортом в руках, Ігор Коричук виїхав з Маріуполя. У Хмельницькому опинився випадково, каже чоловік. Думав, переночу у знайомого день-два, а потім поїде на Вінниччину. Втім, розповідає, саме тут відчув, що потрібен іншим. Так у Хмельницькому Ігор Коричук почав надавати переселенцям правову допомогу. Сумісно ми працюємо з волонтерами, допомагаємо переселенцям і так далі. Ми надаємо правову допомогу, консультації, рекомендуємо, куди звертатися з певними проблемами, співпрацюємо з психологами. Зараз Ігор Киричук не планує щось наперед. Каже, війна непередбачувана. Втім, розповідає, коли війна закінчиться перемогою України, він повернеться на Донеччину. Буде допомагати відбудовувати місто. Олена Коновалова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничанину Зельману Єлевичу 99 років. На війну, каже, пішов у червні 41-го 19-річним курсантом Київського військового училища зв'язку. Розповідає, ні страху, ні сумнівів, чи йти захищати батьківщину не було. Якщо бути чесним, там не про страх думалося, а розумів, що настав час, давав присягу служити батьківщині, виконуй присягу. Страх з'являється потім. Найскладніше було йти в наступ, підняти людей з окопу, йти на смерть. Кому пощастило, вижив. Кому не вдалося, покалічили. Звичайно, втрати були. На Курській дузі була, мабуть, найстрашніша битва війни. Там горіли і танки, і літаки, і люди. Війну, розповідає, прийшов від 41-го до 45-го. Двічі був поранений. Каже, досі в його тілі є осколок міни, який після бою в 42-му році в російській глибинці не взялися оперувати. В шпиталі не було рентгену. Переконались, що рана загоюється. Сказали, що якщо повезуть далі в тил, там є рентген. Довезли в Бологоє, а там розбомбили дорогу. Воно мені і зараз ще заважає. Ліва рука не так діє, як права. Серед бойових нагород тоді старшого лейтенанта Єлевича три ордени Вітчизняної війни, три ордени Червоної зірки, медаль за відвагу та за оборону Москви і Білорусі, а ще показує, отримав нагороду від ізраїльського уряду за мужність у Другій світовій війні та в пам'ять про 250 тисяч єврейських солдатів і офіцерів, які загинули від 39-го до 45-го року в боях. Перемогу, розповідає Зельман Єлевич, зустрів у передмісті Берліну в званні старшого лейтенанта. Другий раз руку осколками засипали землею в окопах. Очевидно, як кажуть, звідти був сигнал не чіпати. Треба дати пожити. Трохи ім'я по батькові підводило, другим давали за те, що я робив героя, а мені орден давали, це найбільше. Старший брат Зельмана Яків, каже, ветеран загинув на початку війни в бою поблизу Риги. Де його могила, рідня досі не знає. Дружина Зельмана Світлана розповідає, чоловік, якому виповнилося 99 років, має чіткі спогади про війну та світлу пам'ять. Він хорошо все пам'ятає. Він добре все пам'ятає, все, що хочеш, особливо війну по днях. По днях можна все дізнатися в нього. Ту війну, каже Світлана, чоловік згадує зараз усе частіше. Зараз, так. Зараз так, він ніяк не може сприйняти цю війну, ніяк не може зрозуміти. За її словами, вони живуть родиною 20 років, побралися, коли обоє овдовіли. Їй було, каже, 66 років, чоловікові 79. Но нічого плохого він не запам'ятає. Нічого поганого він не запам'ятовує, він добра людина. Він прийняв, як кажуть, і мене дорослу, і сина мого, і внучку. Це все наша сім'я. Про секрети чоловікового довголіття жінка розповідає. Я стараюся хорошо його кормити. Я стараюся добре його годувати, виводити на вулицю, вчасно давати ліки, які лікар призначає. Столітній ювілей Зельман Єлевич планує відзначити 26 березня 2023 року. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.